Подільський дальній пляж найпопулярніший у місті та єдиний, що має офіційний дозвіл приймати відпочивальників. Купальний сезон триває, та чи безпечно плавати у водоймі? Адже інтернет рясніє інформацію про те, що купатись там заборонено. Деталі у сюжеті Марії Котенко. Насправді, купатись у тернопільському ставі санепідеміологи міста не рекомендують. Причина цього – перевищення в місту у воді кишкової палички у 2 рази. Щомісяця якість водойми визначають у 8 точках тернопільського ставу. Декілька було проблем, про які хотілося б сказати. Перша проблема – це та, що все-таки в тернопільському ставі йде перевищення мікробіологічного забруднення. Таке характеризується показниками. Один з них – це індекс лактозопозитивної кишкової палички, яка говорить про органічне забруднення, все-таки попадають органічні стоки. Ця проблема вирішувалась і комісією міської ради, ми звертались до жителів, і служби, і міська рада звертались про те, щоб припинити або, в принципі, зменшити це забруднення. Через те йде перевищення вдвічі. При нормативі 10 тисяч ми маємо 20 або і закуп 20. І це стосується точок, власне, тих місць, де люди відпочивають. Це стосується дальнього та ближнього пляжу – Циганки, готелю «Галичина», Моржатника у парку Топільче. Водночас спеціалісти не забороняють, а тільки застерігають. Особливо це стосується дітей. Ми не рекомендуємо купатися, дітей брати. Все ж таки ви пішли і скупалися на пляжі. Потрібно прийти додому, прийняти душ, старатися, щоб дітей не брати. Якщо все-таки взяли, то щоб вони не мочили голову, не котали воду. Бо, власне, є небезпека. Є небезпека загального забруднення. І саме головне – це те, що ми моніторимо це патогенну флору, яка може викликати серйозні вже захворювання, такі як сальмонели, сальмонельози, дизентерія, холера, інші. Це ми моніторимо, відслідковуємо протягом всього періоду літнього, від травня до жовтня, власне кажучи, аж по листопад, то такої флори не виявлено. Тож купатись у тернопільській водоймі або утриматись від такого задоволення – особиста справа кожного. Також варто пам'ятати про епідемічну небезпеку – кліщі, адже уже зафіксовані випадки укусів ними на пляжах Тернополя, кажуть спеціалісти.